У цій залі обласної бібліотеки для дітей імені Панаса Мирного решетилівський літератор Микола Нечитайло відчуває себе майже як удома. Тут він частий гість презентацій та зустрічей із читачами. І хоча цілеспрямовано займатися творчістю почав лише декілька років тому, мріє писати книги для дітей у нього з юних років. Коли я закінчував 8 класів, наша учителька Настя Миколаївна Ус дуже хотіла, щоб з нас хоч один хтось був літератором, не письменником, а особливо літератором. І я хотів віддати їй шану, тому що вона з Байраку за 3 кілометри ходила лісом, щоб нас вчити. І тоді, із того часу, я почав думати, щоб відтворити красу, повагу до дітей. Нині Микола Нечитайло – автор 9 книг. Переважно у них ділиться своїми спогадами з дитинства. Це оповідання, наприклад, про першу ялинку. Ілюстрації до нього створив заслужений майстер народної творчості Євген Пілюгін. До речі, відзначають бібліотекарі, для дитячої книги велике значення має її зовнішній вигляд. Адже маленькі читачі в першу чергу звертають увагу саме на це. Якщо це маленька дитина, то, звичайно, вона зразу дивиться на обкладинку, щоб це була приваблива, красива книжечка з ілюстраціями. Більш старші діти вже йдуть з конкретним запитом, з визначеним автором, твором, чи, можливо, це по шкільній програмі. Тобто вже дитина більше звертає увагу чи на автора книги, чи на якусь цікаву тему, на жанр. Смаки своїх найменших відвідувачів бібліотекарі вже добре знають. Кілька років поспіль їхні вподобання, говорять, не змінюються. Вже на протязі 2 років краща книга – це «Нестайка» Всеволода Тореадора з Васюківки. Як в минулому році вона стала кращою книгою українського автора, так і в цьому. На 2-му місці – Дефо Робінзон Крузо, і на 3-му місці – Гаррі Поттер. Написати книгу, яка б прийшлася до вподоби дітям, нелегке завдання. До цієї справи, говорить Микола Нечитайло, треба підходити серйозно та ґрунтовно, адже дитяча аудиторія найвибагливіша. Це треба розуміти, передати те, що ти бачиш, співчуваєш, і хочеш зробити заклик дітей, щоб вони любили природу, любили Україну. Любили наш полтавський край. Та найголовніший секрет успіху будь-якої дитячої книги, відзначає письменник, бути щирим та відвертим, доносити до маленьких читачів життєві істини просто та лаконічно, щоразу повертаючись у спогадах у своє дитинство.